Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А сьогодні вночі вибухи пролунали на лівому березі Києва. В той же час на кордоні з Білоруссю розбився другий транспортний літак росіян. Як пишуть телеграм-канали, тривога була не у Києві, проте вибухи пролунали. Наразі офіційної версії немає, проте телеграм-канали стверджують, що пуски ракет, які збила система ППО «Балістика», помітили не так швидко, як би хотілося, цілили по південному мосту. Наші соколи і хлопці знешкодили всі загрози. Ракет було дві, тривога опісля уже не умикали, загроз не було. Після останніх ударів по Кремлі та після ударів по Кримському мосту можлива атака по Києву, причому постійна протягом декількох днів. Атака по Банковій Раді та уряду критично важливих інфраструктурних об'єктів. Обережіть себе найближчими днями, адже окупанти тільки з мирним населенням воювати і вміють. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту понад 35 Ту-22М. Уночі і вранці можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Авіація активізувалася також на Оленьєм, Здокові, а також на деяких аеродромах Білорусі. На бази пусків дронів завезені нові, пише телеграм-канал «Опора». Бережіть себе та близьких. Не нехтуйте правилами безпеки, слухайте сирени, вірте в Залужного та ЗСУ. Справимося, рідні. За оцінками МЗС, СМА може стати найскладнішою. Останній масований удар по Україні Росія завдала півтора місяці тому, 21 вересня. Відтоді ворог здійснював лише локальні атаки, накопичуючи запас боєкомплекту. Чи готують зараз окупанти новий, більш потужний удар з використанням сотень ракет одночасно? Про це в коментарі для TSN.ua висловив свою думку військовий експерт, льотчик-інструктор Роман Світан. За останні півтора року росіяни використали понад 2000 ракет з 3000. Зараз у них проблеми з недоторканним запасом. Вони його відновлюють, каже Роман Світан. По деяких позиціях їм ще дуже далеко до рівня відновлення. Кинжалів в них не більше сотні. Ракет Х-23 залишилося не більше 150, Х-101, Х-555 десь 150. Калібрів 150, ракет «Іскандер» балістичних та крилатих до 300. Це на межі недоторканного рівня. У них недоторканний запас не наповнений абсолютно. В Росії зараз запущений режим накопичення. Водночас Роман Світан не виключає, що ворог все ж таки буде використовувати ракети по нашій території, але поки що в обмеженій кількості. Використовувати по нашій території вони їх будуть у міру необхідності. Можливо, в разі виникнення політичної необхідності буде задіяна якась атака, каже Роман Світан. Та пояснює, з військової точки зору ракети будуть використовувати точково по 3 або по 5, максимум 2 десятки. З військової точки зору немає необхідності у масованій атаці. Великих атак я не вбачаю. Раніше масовані атаки були тому, що вони намагалися організувати блекаут. Не вийшло. Втратили декілька тисяч ракет та дісталося дна недоторканного запасу. Недоторканний запас – це кількість ракет необхідна для захисту всієї території Росії, тому повторювати масовані атаки з військової точки зору немає сенсу. Якщо вони зараз використають свою тисячу ракет, то вийдуть на нуль. Іншими словами, виходячи з військової логіки, цього масованої атаки зараз ніхто здійснювати не повинен. Але ж там ще є путінська логіка, яка може наказати здійснити атаки на якісь дати, на Новий рік. Але це вже прогнозується не військовими, а психотерапевтами. Вони більше на цьому знаються. Резюмуючи, Світан додає, що цього року є шанси, що відключення електроенергії взимку не стануть такими масштабними, як торік. Експерт пояснює це тим, що цьогоріч вжито певних заходів по захисту енергосистеми від можливих російських атак. Очільник українського МЗС Дмитро Кулеба зробив невтішний прогноз на майбутню зиму. Ми готуємося до найжахливішої зими в історії, тому ми заплющимо очі, якщо не отримуємо Таурус, але отримаємо системи ППО, сказав міністр в інтерв'ю Ді Велт. За словами Кулеби, зараз Україна намагається захистити свої електростанції якомога краще, але росіяни вчаться. Вони ще раз перевірять нашу витривалість своїми ракетами, прогнозує він. Кулеба визнав, що Україна нині опинилася в тіні війни в Газі і втрачає фокус, але для Європи, як і раніше, все поставлено на карту. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.